Привіт усім, на зв'язку Silent. Якщо слідкуєте за новинами, то знаєте, що Fortnite зараз переживає свій, можливо, найгірший період за всю історію гри. Як до прикладу, звільнення 1000 співробітників Epic Games, підвищення цін на вебакси, зниження цікавості у гравців та інше. Але я б хотів поговорити про проблему, яку останнім часом я почав помічати. І нею є колаборації. Так, я розумію, що заявочка є в якоюсь мірою гучною та дивною, бо більшість з вас, в тому числі і я, асоціює цю гру саме з колабами. Якщо конкретно, то з колабними скінами, а не з чимось іншим. Давайте я поясню деякі причини, чому я вважаю, що колаби, може, не є причиною такої смерті, як на обкладинці відео написано, але є частиною дуже великої проблеми гри. І перед початком відео постав вподобайку під цим відео, підпишись на канал та нажми на дзвіночок, щоб не пропускати всі нові відео на каналі. І також можеш підписатися на мій телеграм-канал в описі під цим відео, де я також пощу новини по ютубу, свої артики, меми та інше. Хоч зараз я там трішечки призупинив свою активність, але я гадаю, що в скорому часі я знову почну там якось активнічити, додавати якісь новини і тому подібне. Одною із перших проблем колаб це те, що їх занадто багато, і вони виходять один за одним майже кожен день, або навіть кожен тиждень, без проміжкової паузи. Це створює ефект перевантаження і втрати якоїсь ваги кожної нової колаборації, що спричиняє припинення якось реагувати на нову колаборацію з чимось. Неважливо там з Marvel, або Nickelodeon, або ще з чимось. Також, якщо порівняти підхід епіків до колаб, тоді і зараз, то можна помітити велику різницю. Раніше епіки створювали майже для кожної колаби синематік трейлери з режисурою і якимось міні-сюжетом. А зараз же, дай Боже, у якоїсь одної колаби був би такий трейлер. Бо в основному або трейлера взагалі немає, або він є, але знятий на швидкоруч в грі, з використанням якихось емоцій. І з першої проблеми виходить друга проблема. Чим більше колабів виходить, тим менше епіків витрачає часу на створення якихось геймплейних фішок по цим колабам. І коли я буду говорити про геймплейні фішки, то буду мати на увазі зброю, механіки, предмети, боси та інше. Стосовно них, то епіки зачасту при створенні нової геймплейної фішки по колабі використовують якусь уже створену ними фішку, яку частіше за все можуть ніяк геймплейно не міняти і видавати це за щось нове. Це робиться уже не перший сезон і не перший розділ. Звісно ж, це робиться для того, щоб зекономити на цьому час та гроші. І з одної сторони, я можу зрозуміти їх, бо не тільки вони так роблять, інші ігрові студії таким самим промишляють. Але з іншої сторони, все ж можна якось потрудитися над новою геймплейною фішкою, яка б урізноманітнила звичний геймплей в КБ, в Бліц та Reload. Третя проблема в цінах на скіни і в підвищенні цін на вебакси. Зачасту усі колабні скіни коштують від 1500 до 2000 вебаксів, а ціна бандлів інколи доходить до 2500 до 4000 вебаксів. І вони можуть навіть не мати якихось додаткових стилів на скіни, або взагалі епіки можуть продавати стилі на скіни як окремі скіни. До прикладу, скіни по мультфільму Кей-поп мисливиці на демонів. У трьох головних героїнь з цього мульта вперше вийшли скіни з їх звичайними образами, які поокремо коштують по 1500 вебаксів. А згодом вийшли ще 3 скіна з цими героїнями, які також поокремо коштують 1500 вебаксів. З абсурдного це з скіном по ігрі Пік, який обійдеться вам в 2000 вебаксів. Приблизно $20 це буде. А сама гра Пік у Steam коштує $8, а під час якихось знижок або розпродажів взагалі $5. Тобто за один скін можна купити 4 копії цієї гри. Це ще не все. Така ж сама ситуація зі скінами по таким іграм, як Lethal Company та Repo, скіни яких коштують по 1500 вебаксів, більше ніж самі ігри. Також, крім скінів, епіки випускають іншу косметику, такі як пети та взуття, які коштують як повноцінні скіни. До прикладу, взуття, яке в грі коштує як справжнє взуття, приблизно як справжнє взуття. Стосовно вебаксів, то з початку другого сезону 7-го розділу епіки зменшили кількість вебаксів в БП з 1500 до 800 вебаксів, вирізавши цілих 700 вебаксів. Також, крім цього, епіки збільшили ціни на вебакси, але при цьому зменшила кількість отримуваної валюти за покупку, що робить покупку якоїсь скіна або бандла дороговартісною.
І ви спитаєте, що епіки можуть зробити в цій ситуації? На мою думку, є декілька варіантів. Перше, це зменшити випуск колабів. І я маю на увазі не припинити випускати, а робити чуть більшу паузу між ними. Щоб кожна колаба могла хоча б знову відчуватися як подія, а не якась рутина. Тобто я не проти колаб, але я проти того, що вони випускають це як конвейер. От в чому проблема. Випуск як конвейер. Друге, почати більше додавати нових геймплейних фішок, пов'язані з колабами. Третє, це змінити, або краще сказати, підкоригувати ціни на скіни, петів і взуття. Повернути в БП хоча б 200 або 400 вебаксів, щоб був сенс хоча б прокачувати додаткові сторінки БП. Давайте чесно, всі люди прокачували додаткові сторінки не заради там якихось додаткових стилів, не там ще чогось, а заради вебаксів. Тому я думаю, це треба повернути, щоб був у людей сенс. І щоб людина могла собі, до прикладу, дозволити купити скін замість якогось батлпасу. Ще раз повторюю, це лише мої думки. Що би там епіки не робили в цій ситуації, скоріше за все вони щось будуть робити по-іншому, що може призвести до покращення гри або призвести до погіршення гри. Це ми ще подивимось. Але я надіюсь, що епіки будуть вибирати якийсь варіант, який покращить нашу гру і не призведе до якогось краху. Тож, дякую за перегляд. Постав вподобайку під цим відео, підпишись на канал та нажми на дзвіночок, щоб не пропускати всі нові відео на каналі. І також можеш підписатися на мій телеграм-канал в описі під цим відео. А на цьому поки все. Па-па!